Patchwork. У перекладі з англійської – ковдра, виріб із різнокольорових клаптів. Поціновувачі цього виду декоративно-ужиткового мистецтва, мабуть, за таким же принципом мозаїки шиті, а радше об'єднані в усьому світі. Є такі умільці і в Ужгороді. Клаптикове шиття вже давно стало стилем життя для Ірини Лукашенко. В обласній бібліотеці презентувала колекцію клаптикових листівок. Як почала печворком займатися, так почала і листівками займатися, бо це один із видів, один різновид такий. Маленькі такі, маленькі поноші, деврики маленькі. Ну, років 15, напевно. Для виставки пані Ірина підготувала власноруч виготовлені листівки, а також ті, які отримала в подарунок. Своїх виробів менше, бо ж розлетілися клаптикові шедеври всім світом. Такими листівками обмінюються друзі, які є однодумцями. Чи то, якщо придумати власний неологізм, такими собі одноумільцями. Улюблену листівку пані Ірина обрати не може. Бо я майже про всі помню, звідки вони, як вони. Ні, я тільки пам'ятаю свою першу, але тут її немає, бо майже більшість моїх листівок, вони розіслані. Я собі залишила, ну так, декілька десятків і все. От. А так їх було більше тисячі. Тому я їх всіх люблю. Із чого все почалося, пані Ірина не пригадує. Утім, про клаптикові листівки говорить так, наче вона вже народилася з умінням їх виготовляти. Не знаю. Робила і вчилась. Тобто ви бачили, як хтось робить, чи, не знаю, якісь там... Розумієте, коли ми це почали робити, мені не було де дивитися, це було добре. Тоді не було інтернету так багато, не було інформації, тому мені не було де дивитися, тому майже все додумували і допрацьовували самі. Клаптикові листівки – більше, ніж просто мистецтво. Воно дуже важливо для спілкування, для навчання. Бо хтось тобі присилає, ти бачиш, хто що і може, хто що робить, хто як це робить, опит. Це дуже важливо для майстра. Традиція обміну клаптиковими листівками давня. Пані Ірина разом із подругою Теською створила сайт, який об'єднав поціновувачів техніки патчворку. Пропонують теми для листівок і рандомно обирають адреси, куди їх надсилати. Так і обмінюються клаптиковими листівками в усьому світі. Одна така листівка вимагає часу від кількох годин до кількох днів. Усе залежить від техніки. Загалом Ірина Лукашенко стала авторкою вже понад тисячі власноруч виготовлених листівок. А в одній такій листівці може бути зшито більше сотні крихітних клаптиків тканини. На текстильний дебют пані Ірини прийшло чимало небайдужих до такого мистецтва. Виставка презентації текстильних листівок відбувається в першій бібліотеці, адже в Ужгороді до цього часу мало хто займався такою технікою. І тому нам дуже приємно, що саме такий вид виробів текстильних, а саме з техніки пешверку, змогли побачити саме в стінах нашої читальної зали. А чи не головні критики – друзі? Якось фотограф Костянтин Чаркай свого захоплення не приховує. Я не очікував, що побачу стільки і такої якості. Мені що сподобалося в цих листівках, вони на перетині художника, кравця з неймовірною фантазією. Це просто чудово. Дійсно, от ми відвикли вже від листівок, як таких, і ми звикли до того, що вони паперові, вони масові, мільйонними тиражами, і воно відійшло насправді. Електронна пошта їх витіснила. А тут побачите вручну, м'ягенькі, де в кожному стежці майже є душа, це неймовірно. Авторка дизайнерського етноодягу Оксана Василян спеціально до презентації підготувала тематичне вбрання для авторки колекції. Такі красиві речі, які ми, як правило, бачимо в основному тільки у неї вдома. І от це от, на самом деле довгождана штука. Ми довго чекали, мечтали, нарешті вона произошла. Це як обмін енергетикою. Да? Ну, от я такі речі, не те, що я не вмію, ну, це не моя стихія, але я ними восторгаюсь. Ну, тут многое, що восторгаюсь. То, що вона робить, вона восторгається. То, що це. І от ми обмінюємося цими стихіями, виходить така
інтересне, ну, я не знаю, сублімація. Перший консультант та неодмінний помічник. Чоловік про клаптикові листівки знає майже все. Розумієте, жінка чомусь вважає, що я маю якийсь художній хист, я добре розуміюся у фарбах, то вона досить часто набирає десяток клаптиків, так складує, підходить до мене. А скажи, будь ласка, чи такий кольор кращий, чи такий кольор кращий? А це воно так панує разом чи ні, підходить чи не підходить? Тобто вона дуже часто консультується зі мною в цьому плані. Цей день точно буде особливо пам'ятним для пані Ірини. Бо це був не лише дебют, а й день її народження. Приймати подвійні вітання в один день – така ж об'єднана, чи то зіткана з різних маленьких клаптиків приємностей – одна велика радість.